15 років у засланнях та в'язницях за протидію комуністичному режиму. Ще в 90-х роках він передбачав загрозу зі сторони східного сусіда. У 1999-му був єдиним конкурентом Кучми на президентських виборах. В'ячеславу Чорноволу сьогодні могло б виповнитися 81 рік. Проте події 19-річної давнини змінили хід української історії. «Україна розпочинається з тебе» – одна із найвідоміших цитат українського політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Він був активним учасником руху дисидентів, розповсюджував сам видат та критикував радянську систему. За проукраїнські переконання, мітинги та літературну діяльність провів 15 років у концтаборах. У 1985-му Чорновіл повертається із заслання, згодом відновлює вихід видання «Український вісник» та стає співзасновником Народного руху України. Навесні 1990 року очолює Львівську обласну раду. А вже через рік стає кандидатом у президентські вибори та займає друге місце після Кравчука. Політичний курс країни бачив у розвитку економіки. «Негайно потрібно вводити свою грошову одиницю. Не там, де через рік, як то планували наші керівники, говорили і так далі, а якнайшвидше. Тому що від нас треба захистити на споживчий ринок. Від нас вимитуть все, що тільки можна вимести, якщо оце з допомогою цих дешевих грошей. Тим більше лібералізацію цін Єльцин буде проводити не відразу, а на ті позиції, які вигідно для Росії. 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній аварії на 5-му кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша. Автівка, в якій їхав політик, врізався у КАМАЗ з причіпом, що розвертався посеред дороги. Чорновіл та його водій Євген Павлов загинули на місці. Рідні та однодумці не погоджуються з офіційною версією нещасний випадок та називають це політичним вбивством. Попрощатися із політиком тоді прийшло близько 200 тисяч людей. Сьогодні у день народження на місці загибелі видатного українця також кладуть квіти та лунає гімн. Вшанувати пам'ять В'ячеслава Чорновола прийшли його однодумці з багатьох регіонів країни. Приїхали на заходи почтити пам'ять В'ячеслава Максимовича. Його пам'ятають як величну постать в історії України, як хорошу людину. В наших краях був, і його дуже пам'ятають, і прийшов віддати почесті. Організовуючи роботу руху на Канівщину, це таке теж визначальне місце в нашій Україні. Ми виходимо з того, що ради пам'яті про Чорновола ми зобов'язані сьогодні. Старше покоління і особливо молодше покоління зобов'язані вірити в Україну і її розбудовувати. Цього року на Черкащині, звідки родом політичний діяч, відновили пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Також одну із шкіл назвали його іменем, розповідає сестра Валентина Чорновіл. Наступного року планують відкрити їй музей. Якщо ми забудемо про цих людей, які справді підвели нас до незалежності, оцих шістдесятників, то розумієте, щось обірветься, історія цього не вибачає. І тому не тільки Чорновола потрібно згадувати, не тільки його, а всіх тих, хто зробив цю незалежність фактично. Смерть лідера національного руху є політичним вбивством, певні рідні. Крапку в розслідуванні загибелі досі не поставлено. Наразі слідство у справі не закрите, щоби не збігли. Процесуальні терміни розповів Тарас Чорновіл. А ексгумація тіла була проведена вночі та без родичів. При самому відкритті труни, при самому першому огляді і фотофіксації все будуть присутні ті експерти, на яких ми будемо вказувати. Була домовленість, Народний рух вимагав, щоб були допущені іноземні експерти, і клявся, тоді був Пшонка, ще клявся, що це все відбудеться. Відбулася абсолютна брехня. Рідні загиблого лідера національного руху сумніваються, що розслідування зможуть завершити та вивести його на судовий розгляд. Ірина Ніколенко, Олег Богданов. Новини «Правда тут».